далеко не оптимістичним є початок 2022 року. Якщо у 2021 році, в тому числі і у студії проекту «Говорить Великий Львів», ми часто задавались питанням, чи наважиться Росія на розширення агресії проти України, то зараз, на початку 2022-го, питання швидше уже переходить у формат, коли і куди буде розширювати Путін агресію щодо України. Адже вже і президент Байден прогнозує, що Росія цілком ймовірно в найближчий час може атакувати Україну. І що найчастіше, починають лунати також далеко не оптимістичні прогнози щодо можливого наступу навіть і на Київ. Сьогодні протистояння з Російською Федерацією буде однією з основних тем нашого ефіру, але сьогодні будемо говорити і про внутрішньоукраїнське політичне протистояння і задаватися питанням, чому українські політики, включно з українською владою, не можуть об'єднатися, надіємося, поки що, перед зовнішньою агресією. Традиційно розпочинаємо ефір проєкту «Говорить Великий Львів» з ексклюзивного інтерв'ю, більш виваженої розмови, більш довгої розмови. Далі буде дискусія з 19.15 у форматі ток-шоу. А зараз вітаємо у нашій студії Олексія Гончаренка. Доброго вечора, народного депутата від «Європейської солідарності». Вітаю. Олексій, можливо, ще там сьогодні вранці ми в редакції планували розпочати з вами розмову з приводу справи навколо лідера вашої політичної сили Петра Порошенка, але все ж сьогоднішні новини, нічна для нас, зрозуміло, що в Сполучених Штатах Америки ця прес-конференція Байдена тривала в денний час, насправді наводить на дуже тривожні думки, і я би хотів, от перше, найважливіше питання, яке вам задати. На ваш погляд, у заходу колективного, в особі лідера Сполучених Штатів Америки, як ви гадаєте, лишились якісь важелі впливу на те, аби Російська Федерація не розширювала агресію щодо України? Ну, я не думаю, що велике вторгнення є неминучим. Я не хочу, щоб ми саме таким сприймали ситуацію. Мені здається, що остаточне рішення Путіним не прийнято. І я думаю, що це остаточне рішення залежить від дуже багатьох чинників, від дуже багатьох факторів. І не всі з них в нашій сфері впливу, але є речі, на які можемо вплинути ми. І, звичайно, що внутрішнє розділення – це один з тих чинників, який може підбадьорити Путіна. І навпаки, об'єднання перед обличчям цієї загрози – це те, що може Путіна зупинити. Тому я думаю, що фактично кожен сьогодні може зробити свій внесок в те, щоб цього великого нового вторгнення, тому що війна і так триває 8-й рік, але великого вторгнення, великої ескалації не відбулося. Наприклад, сьогодні місто Київ прийняло рішення, я був на засіданні Київради, про те, програма розвитку територіальної оборони, виділяючи на це кошти і розбудовуючи її. Я думаю, що це один з тих прикладів, які мають наслідувати всі органи місцевого самоврядування, щоб Путін чітко розумів, що кожне українське місто стане фортецею, яка буде опиратися. І це речі, які в нашій сфері відповідальності. І я закликаю органи місцевої влади долучатися до подібних рішень і їх приймати. Безумовно, нарешті треба, щоб запрацювала Верховна Рада України. Вона вже більше місяця не збирається. В той час, коли Європарламент, Конгрес США розглядають Україну, польський Сенат, тільки український парламент якось не зацікавлений. Це виглядає надзвичайно дивно, тому треба збиратися і робити це терміново, приймати рішення про направлення грошей на оборону, на грошове забезпечення військовослужбовців, на державне оборонне замовлення, на нову зброю для нашої армії. Тобто це те, що в наших силах, і це має бути зроблено. Президент України має прийняти рішення, згадати, що він верховний головнокомандувач, і що лиже – це є добре, але час, можливо, проводити навчання резервістів, можливо, час показати ще раз. Оце ми маємо показати, що ми до вторгнення готові, і тоді вірогідність вторгнення, як на мене, суттєво падає. І навпаки, якщо ми будемо демонструвати неготовність, розділення, те, що, на жаль, сьогодні ініціює діюча влада, то тоді вірогідність вторгнення зростає.
Питання щодо візиту Блінкена, і не лише в контексті його приїзду до України. Він далі вирушив в Німеччину. Завтра, мабуть, відбудеться важлива зустріч з міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим, на якій також багато що вирішиться. Але питання в чому полягає? Як ви гадаєте, чи вдасться зараз, в тому числі, об'єднати Європу у протистоянні з Російською Федерацією? Адже ми цього тижня бачили, ну, для України позитивний крок, але от всі ми бачили, як прилітали літаки з Британії, так? І в соцмережах публікували ці карти, як вони летіли і облітали Німеччину. І ми розуміємо, що все-таки це якраз і показник того, що Європа ще далеко не консолідована і, можливо, не така рішуча, як та сама Британія щодо підтримки України. Вдасться Сполученим Штатам Америки зараз об'єднати Європу? Дуже хороше питання, і дійсно ми бачимо, що позиція Німеччини є щонайменше дивною. І треба Україні сьогодні дуже плідно працювати з Німеччиною і шукати всі можливі шляхи. Я думаю, що далі ми будемо обговорювати з вами там справу того самого п'ятого президента Петра Порошенка. Я б сьогодні на місці Зеленського, незважаючи ні на які політичні інші розбіжності, кликав би до себе Порошенка як один з шляхів і казав йому: їдь, будь ласка, розмовляй з Ангелою Меркель. Я, тому що він її добре знає, і незважаючи на те, що вона пішла з посади, вона справляє дуже значний вплив на німецьку політику. Зрозуміло, що з канцлером Німеччини має спілкуватися український президент. Зрозуміло, що з міністром закордонних справ Німеччини має спілкуватися міністр закордонних справ України. Але з німецькими парламентарями мають спілкуватися всі українські парламентарі. З німецькими лідерами, навіть колишніми, можуть спілкуватися всі українські колишні лідери. Зараз треба докласти великих зусиль для того, щоб нагадати німцям, бо було дуже якось сумно дивитись, коли нова міністерка зовнішніх справ Анна-Лена Бербек, на яку, до речі, яка займає дуже, до речі, розумну позицію як представниця зелених щодо, наприклад, Північного потоку 2, надзвичайно важливого для нас питання. Але при цьому, коли вона на зустрічі з Лавровим в Москві починає вибачатися за події Другої світової війни тільки перед фактично росіянами, забуваючи, що тоді гітлерівська Німеччина напала на багатонаціональну країну. І, наприклад, Україна і Білорусь – це дві найбільш постраждалі нації і країни від гітлерівської агресії. І про це вона взагалі не говорить, якось про це забуваючи. Я думаю, що це неправильно, і Україна має провести дуже серйозну роботу з Німеччиною для того, щоб змінити ситуацію. Але, звичайно, відповідаючи на ваше питання, я хочу подякувати британцям, канадійцям, американцям, ну і, звичайно, країнам Балтики, Польщі за ту жорстку позицію, ну і, звичайно, за зброю від британців. Це God save the Queen, як то кажуть. Тобто це дійсно прояв, хто є справжнім другом в такій ситуації і проявляється. Ще одне запитання стосовно потенційних дат, коли це загострення може відбутися. З 10 по 20 лютого до території Білорусі будуть відбуватися спільно російсько-білоруські навчання. І вже багато експертів зазначають, що от той полігон, де буде відбуватися, і кількість військ та солдатів, які будуть присутні на цих навчаннях, вони не співпадають. Тобто однозначно війська будуть за межами полігону також, можливо, розташовані. І зараз кордон України з Білорусією, ну він же об'єктивно є менш захищеним, ніж кордон України з Російською Федерацією. Більше того, експерти кажуть про те, що навіть атака з Чернігівської області, якщо така буде можлива, що Чернігівська область є, ну, менш фортифікаційно захищеною, ніж той самий схід України. Як ви гадаєте, наскільки зараз важливо звернути увагу саме на білоруський кордон і на північ нашої держави? Я про це маю честь бути очільником міжфракційного об'єднання «За демократичну Білорусь» в українському парламенті. Ми створювали його ще до виборів президентських, які просто грубо сфальшував Лукашенко, а далі придушив революцію в країні, вбиваючи людей. І тоді ми говорили, що питання Білорусі зараз виходить на перший план. На жаль, ніхто нас не чує. І РНБО, замість того, щоб займатися виселенням, поселенням когось в подачах в Кончі-Заспі, ну це, ну, нема слів, наскільки це не відповідає взагалі рівню РНБО і тим, чим воно має займатися, воно б мало б якраз зайнятися питанням північного кордону і Білорусі. Безумовно, це сьогодні дуже серйозний чинник небезпеки для України.
Фактично Україна в напівоточенні з боку Путіна, тому що ну колосальний кордон з Російською Федерацією безпосередньо, плюс Чорне море, в якому найбільшою потугою є Чорноморський флот Російської Федерації. Це треба чітко розуміти, що робить небезпечним напрямок з моря, а це вважайте від Одеси, від Ізмаїла до Маріуполя. І тепер ще північний напрямок, де влада знаходиться в руках васала Путіна Лукашенка, який повністю втратив будь-яку зовнішню суб'єктність. Тобто він тепер повністю в руках Путіна з точки зору зовнішньої політики і безпеки. І очевидно, що і цей напрямок може бути використаний Путіним для наступу на Україну. Таким чином, ми більша частина зовнішнього кордону України знаходиться в прямій безпосередній небезпеці. До цього ще можна додати Придністров'я, в якому фактично править Путін, в ризику прямої небезпеки з точки зору вторгнення Росії. Звичайно, це дуже серйозні ризики. І тут це не на ефірах треба шукати заходи. Це спеціальні заходи, які мають робитися, починаючи від облаштування кордону, завершуючи розташуванням частин, створенням нових частин. Ми маємо бути готові, на жаль, із цього напрямку також. От ви згадали про Придністров'я, і хотілося б в цьому контексті про ваш рідний регіон Одещину у вас запитати, адже ну це вже роками є версія, що для Російської Федерації можливо важливо з'єднатися так з Придністров'ям і вийти до Чорного моря і таким чином зайняти увесь південь нашої держави. І Одеський регіон, який є найважливішим і найбільшим на півдні нашої держави. От як там зараз, які там настрої? До як я говорю не про владу, а про людей, так? Як вони змінилися з того самого 14-го року по відношенню до Російської Федерації? Наскільки люди там не сприймають політику Російської Федерації? Якщо брати загалом от весь регіон? Я погоджуюсь з вами, якщо моя особиста думка, що найбільша небезпека сьогодні якраз це південь України, починаючи від Маріуполя, де вона високою є, і аж до Одеси, це найбільш небезпечний напрямок і найбільш важливий для Путіна. Мова йде про те, щоб відрізати Україну від Чорного моря, ну і фактично це вже таке нищення держави. Це мова йде про величезні транспортні хаби, і дійсно мова йде про вихід на кордони з Європейським Союзом, там Румунія, і вихід на прямий зв'язок з Трансністрією, тобто з Придністров'ям, і прямий сухопутний коридор на Крим, тому що ну Крим в тому вигляді через міст, і враховуючи проблеми з водою, і так далі, це величезна проблема і головний біль для російської влади, тому що Крим навіть з точки зору технічної набагато легше контролювати, маючи цей сухопутний доступ, не рахуючи навіть ці інші питання. Тому цей напрямок є небезпечним. Що стосується Одеси і Одещини, я не хочу вам сказати, знаєте, що не треба, знаєте, ну тут має бути така виважена позиція. Чи є на Одещині люди, які будуть вітати російських солдат з квітами? Так, такі люди є. А чи становлять вони велику частину? Ні, не становлять. Чи є там сили і люди, які будуть воювати за Україну? Так вони є. Вони будуть воювати, і вони будуть проливати свою кров, і боротися, і тому що вони себе відчувають українцями і готові битися з Путіним. Тому, якщо б все там було добре для росіян, вони б давно атакували. Ми робимо багато зусиль. Це дійсно мій рідний регіон, і я особисто докладав дуже багато зусиль 2014 року для того, щоб не дати зреалізувати там ні кримський, ні донбаський сценарій. Ми продовжували працювати після того, і це не та Одеса, як собі це уявляє Путін, южна столиця Російської імперії і вихід Російської імперії к морям. Це українське місто з різними настроями в ньому, це теж не можна абсолютно не визнавати, але це українське місто, і це місто, яке буде також битися проти російського окупанта, не дай Боже, якщо буде наступ.
Ну, щодо народу, простих людей, зрозуміло. А от ще одне питання щодо Одещини. Чи, як ви гадаєте, чи вдалося від потенційних колаборантів почистити правоохоронні органи, які там працюють? Адже ми пам'ятаємо, що у 2014 році, коли починалися ці заворушення, ну, складалося все ж враження, що правоохоронці займали не зовсім так, я в лапках кажу про українську позицію. От це ж важливо, тому що... Не забувайте, що важливим чинником сьогодні для ситуації на півдні є Військово-Морські Сили України. Сьогодні Одеса – це є база Військово-Морських Сил України, це військово-морська столиця України. Звичайно, наш флот, це теж треба визнавати, і близько не можна порівняти з Чорноморським флотом Російської Федерації. Проте це тисячі вояків і людей відданих, і патріотичних. Це ті люди, які, переважна більшість з них, ті, які вийшли з Криму тоді, 8 років тому. Не залишились, не здали державу, не стали колаборантами і зрадниками, а покинули свої квартири, покинули свої домівки, покинули дома, в яких вони жили по багато років, для того, щоб залишитись вірними присязі. Тому чинник Військово-Морських Сил України є важливим, і сьогодні він присутній. Це велика різниця з 2014 роком, тому що я згадую 2014 рік. Ну, тоді фактично на всю Одеську область не було жодної військової частини, яка могла якось боронити Одещину, чи то з напрямку Придністров'я, чи то з напрямку морського десанту і вторгнення з моря. Тобто взагалі жодної. Сьогодні в нас є Військово-Морські Сили України, є інші військові частини, тому це є чинником важливим, але безумовно Україні треба розвивати і Військово-Морські Сили, і оцей напрямок. Тому так шкода, що Україна застопорилася в розвитку, наприклад, ракетних технологій, мова йде про ракети «Нептун», які, якщо б вони вже стояли на озброєнні української армії, могли б зупинити фактично. Вони як наступальна зброя не спрацюють, але як оборонна зброя, тому щоб не дозволити російським десантним кораблям навіть наблизитись до нашого узбережжя, це абсолютно реально. І все було зроблено між 14-19 роком для того, щоб вже в 21-му році ми мали такі дивізіони «Нептунів» на озброєнні. На жаль, діюча влада цей процес загальмувала, але хочеться вірити, що зараз будуть зроблені відповідні висновки, і цього року ці дивізіони з'являться, вони суттєво підсилять нашу обороноздатність на цьому напрямку. Давайте тепер до внутрішньої політики. Я думаю, що ваші стріми в понеділок були для багатьох українців можливістю побачити у прямому ефірі, як в Варшаві делегація на чолі з Петром Порошенком і депутатами, в тому числі вами, сідали в літак. Потім я просто дивився, почали стрімити, щойно літак приземлився у київському аеропорті. Зрештою, відбулося перше засідання, де ніяких заходів щодо Петра Порошенка не ухвалили. На другому судді ухвалили особисте зобов'язання. Коли ви літали з Варшави, який сценарій для Петра Олексійовича був позитивним, скажімо так, плюсовим, і наскільки він близький до того, що врешті у Печерському суді ухвалили? Ну, це хороше питання. Справа в тому, що чесним результат. Дивіться, я не юрист, не суддя, не прокурор, не адвокат. Але я провів понеділок, весь понеділок в Печерському суді, слухаючи доводи сторін. Ну і можу констатувати, не тому, що я народний депутат, як народний депутат входжу в фракцію «Європейська солідарність», а тому, що жодного слова, жодного доказу підтвердження надзвичайно, жодного доказу підтвердження надзвичайно жорстких звинувачень проти людини, а звинувачення в державній зраді, та тим більше на той момент діючого президента, ну це надзвичайно жорстке звинувачення. Але жодного доказу було надано не було. Ну просто жодного. І враховуючи цю ситуацію, треба було просто судді, якщо би мова йшла про країну, в якій верховенство права і реально панує, то суддя мав повернути це прокурора і сказати, що ви не назбирали доказів, ви хочете далі шукати, шукайте. Ніхто вам це не забороняє. Жоден закон не забороняє вам шукати докази щодо діючого народного депутата чи колишнього президента. Йдіть, шукайте. Але поки ви їх не знайшли, не ганьбіться. Тобто це було б правильне рішення і просто повернути це їм. Однак в умовах, коли влада Зеленського відчайдушно намагається скопіювати путінський режим, відчайдушно намагається
просто запроторити, заграти своїх опонентів. Ми знали, що влада Зеленського і Зеленський хоче в понеділок заарештувати Порошенка, незважаючи ні на що. І вони хотіли це зробити в Жуляна, начебто для примусового приводу в Печерський суд. Хоча Порошенко багато разів заявив, що він їде, власне, в Печерський суд. Але це їх не зупиняло. І друге, вже в Печерському суді заарештувати його з якоюсь там величезною заставою, багатосотмільйонною чи мільярд, як вони це просили. В них дійсно були ці наміри. Однак тисячі людей, я хочу подякувати всім, хто там був, всім, хто був в Жуляна, всім, хто був під Печерським судом. Я хочу подякувати багатьом львів'янам, які в тому числі в самому Львові виходили на вулиці, і хтось їхав в Київ, за те, що ми разом відстояли. Відстояли не Порошенка. Мова йде в даній ситуації не про одну особу, не про Петра Порошенка як такого. Мова йде про принцип. Якщо ви не маєте доказів, ви не маєте права людину саджати. Тому що якщо, не маючи доказів, можна посадити п'ятого президента, то тоді можна знищити будь-кого з нас з вами, друзі. Будь-кого. Взагалі не маючи, не розбираючи і будь-за що. В країні має панувати верховенство права. Ми європейська країна, а не Малоросія і не русський путінський мір, в якому, як цар сказав, так і буде. В нас, слава Богу, не так, і наше суспільство знову це продемонструвало. І за це величезна подяка. Я вважаю, що це важливий був момент, коли українське суспільство знов сказало, ми не в апатії, ми все бачимо і чуємо. Хочете боротися політично? Будь ласка. Кожен має право боротися за свого виборця. Але є червоні лінії, які не має права переходити влада. Ще один важливий аспект. Хотів би, от вашу думку, поцікавитися. І, можливо, йому навіть надають увагу, але замало. Радник офіційний, неофіційний, але пан Орис Арестович був довгий термін, по суті, основним спікером від влади на багатьох ефірах, ток-шоу, він входив в складні дискусії, і він був одним з небагатьох, хто є у чинній владі, хто справді міг дискутувати на підвищених тонах і не боявся тих дискусій. І в понеділок ця людина пише про те, що він далі не готовий працювати з Офісом Президента. І мені здається, це доволі тривожний дзвіночок. Як ви гадаєте, що справді відбувається всередині зараз Офісу Президента в зв'язку з тим, що є такі рішення щодо особистих зобов'язань Петра Порошенка. А прокурори просили домашній арешт або мільярд гривень застави. Це дійсно. Це, я думаю, просто в тому вирі подій, які зараз відбуваються, воно точно якби не найголовніша подія, але вона дуже симптоматична. Команда Зеленського розпадається. І Арестович, який був одним з головних її спікерів, це черговий прояв цього. І, а чому? Так очевидно, чому. Тому що ця влада довела країну до кризи за кризою. Ось дивіться, ми зараз з вами обговорюємо переслідування політичне опонентів. Але якщо б не це, ми б з вами зараз що мали б обговорити? Зима, вугілля недостатньо, газу, дай Боже, щоб нам вистачило, при тому, що зима, доволі тепла. Але, дай Боже, ми там прямо по краю йдемо по питанню газу. А можливо, доведеться зупиняти промисловість. Ми уявляємо собі, які колосальні це буде мати наслідки для держави. Ціни. Люди, які нас зараз дивляться, чудово знають, що відбувається, коли за один рік ціна на цукор, яйця, олію зросла там майже вдвічі. Офіційна статистика каже на 60%. Покажіть мені, в якого в Україні зросли доходи на 60% за минулий рік. Цих людей немає або майже немає, якщо вони не слуги народу, звичайно. Тому це надзвичайні виклики, які є перед державою, і ці кризи, вони множаться. І влада, яка... Є речі об'єктивні, вони не залежать від влади. Наприклад, ціна на енергоносії. Україна тут не винна, і влада українська не винна в такому стрибку цін. Але виникають інші питання. Чому ми не готувалися до цього? Чому не закуплений газ тоді, коли він коштував в рази дешевше, що можна було зробити, маючи газосховище? Що зроблено для підтримки підприємців, бізнесу, щоб люди не втрачали робочі місця? Ми вже трішечки говорили про безпекові питання, і я окреслив, що можна було б зробити. А й міг би, повірте мені, сказати набагато більше. Я зараз намагаюся бути надзвичайно конструктивним, тому що ситуація складна. Враховуючи такі умови, бачачи повну безпорадність Зеленського, він безпорадний. Все, що його займає, мені здається, дивлячись на його включення, це лижі,
і посадити Порошенка. Ну, в умовах сьогоднішньої України це ну, надзвичайно дивно і, знаєте, щонайменше інфантильно і безвідповідально. Дякуємо, Олексій. Зараз доволі рідко ми чуємо від політиків і від експертів позитивні речі. Мені тому запам'яталося ваші перші відповіді, що ви сказали, що на вашу думку Росія не наважиться на повномасштабне вторгнення в Україну. Будемо сподіватися. А можна ще одну маленьку позитивну річ? Я думаю, що це теж важливо. Сьогодні ми в Сколі, Львівщина, відкрили черговий 24-й Гончаренко-центр, і де діти та дорослі можуть безкоштовно, там нема жодної політики. Це тільки освіта та культура. Вивчати англійську мову, інші мови, курси. Нас такі центри працюють по всій Україні. І три центри є на Донбасі, чим ми особливо пишаємось. Лиман, Костянтинівка, Краматорськ. І нарешті перший центр з'явився на Львівщині. Тож всіх мешканців Сколи запрошую. І інших львів'ян, хто буде в цьому чудовому містечку заходити. Є позитив. Я вірю вкрай насправді в добре майбутнє України. І цього разу, якщо ми зараз продемонструємо розум і єдність, я думаю, що вторгнення може абсолютно не бути. І ми пройдемо цей складний момент. Дякуємо, Олексій Гончаренко. Дякую. Добре майбутнє України безумовно потребує непростих розмов. Про це будемо говорити з 19.15, буквально за 2-3 хвилини, уже у форматі традиційного ток-шоу проєкту «Говорить Великий Львів». У нашій студії очікуємо Андрія Реву, міністра соціальної політики України 16-19 років, Юрія Подорожного, політтехнолога, Олега Синютку, першого заступника голови партії «Європейська солідарність», пана Михайла Цимбалюка, народного депутата України від «Батьківщини», Тараса Стецьківа, народного депутата України 5 скликань, Ірину Фаріон, народного депутата України 7 скликання, Михайла Хміля, народного депутата України 2 скликань, Василя Гулея, доктора політичних наук, завідувача кафедри міжнародної інформації Національного університету «Львівська політехніка». На скайпах чекаємо «Слуг народу», а саме Павла Фролова. Також у нас буде міністр закордонних справ України 14-19 років Павло Клімкін, Олег Дунда, народний депутат, знову ж таки «Слуга народу», Юрій Бутусов, головний редактор сайту «Цензор.нет», екс-радник міністра оборони України. Буквально за кілька хвилин розпочинаємо у форматі повноцінного великого ток-шоу. У соцмережах працюємо без перерв.